Всім привіт! З вами GameCraft. І зараз я буду грати українську гру Козаки 3. Буду грати я на українській мові. Почнемо ми з навчальної місії. І, мабуть, це буде не війна, а мир. Адже війн забагато в реальності. Пограємо трошки в мир. Ми бачимо брутального козака з шаблями, в червоних штанях та накачаними біцепсами. Отже, мій король, ми вже у мети нашої подорожі до містечка, де вам залежить оволодіти містечком. Я не встиг прочитати, просто закрив діалог, забагато тексту. Попереджаю одразу, я не буду читати усі діалоги, тому що тексту тут доволі багато і на це піде маса часу. Отже, ми йдемо до містечка. Добрий день, ваша королівська величність. Ми будемо вас супроводжувати по дорозі в містечко. Не личить королю йти без світи, і ми з радістю її створимо. Спасибі, діти мої. Йдіть за мною, вилупки. Я, мабуть, буду таким істеричним королем, таким дякую. Ось щось в цьому дусі. У мене королі чомусь асоціюються з наполовину капризними персонами. Отже, ми чимчикуємо за нашим радником. І що ж ми бачимо? Ми бачимо 4 селюків, що стоять без діла біля якихось шатрів. Ні, ну що це? Що це за... Ах, пізніше я з ними розберусь. Ласкаво просимо, ваша величність, раді вітати вас в моїх володіннях. Чому ви не оглядаєтесь по сторонам? Вас бентежить, тут нічого не вбудовується? Цих ледачих недотеп неможливо змусити працювати. Мій король, повірте, мені дуже шкода, що ви побачили це місто в такому жалюгідному стані. По-моєму, він просто дурень. Нехай це все відправляється додому. Ні. Ми його стратимо. Адже ніхто після цієї страти не захоче тинятися без діла в моєму поселенні. Мій король, тепер належить навести порядок в місті. Ось підійшли місцеві жителі, селяни. Ясно все з цим. Їжа – головний ресурс. В першу чергу потрібно побудувати млин і зорати поле. Ну, чудово, ми побудуємо поле, але спочатку, перед тим, як будувати наше поле, я хочу оглянути околиці цього недобудованого міста. І чому тут білий прапор висить, я не розумію. Не розумію, вони здалися переді мною, чи що? Що за білий прапор? Мені цей білий прапор не подобається. Добре, забудемо про прапор. Йдемо в поле, так. Що ж, мої селюки? Йдіть зі мною. Ну, шикуйсь. Тут доволі весело, що можна селюків також шикувати. Це трохи смішно. Так, купець. Ну, купця ми не можемо заставити чомусь іти. Угу. Ясно. Добре, будуємо млин. Виберу я усіх селюків. І нехай вони усім скопом будують млин. Король відійде, щоб в нього не попали цвяхом. От мене завжди нервувало в стратегіях, чому коли вибираю 100-500 селюків, то з них іде будувати тільки 10 або 5. Ну, тут десь біля 8. Мене це завжди дивувало, тому що інші, наприклад, можуть, не знаю, носити доски або там цвяхи подавати, мотузки, ще щось.
Я не розумію, чому от інші селюки стоять без діла. Ну, менше з тим. Добре, ці селюки нам побудують склад. Йдемо будувати склад, хлопці. От знов цей білий стяг. Ну, я не розумію, чому він білий? Чи це такий тактичний маневр? Якщо у нас білий прапор висить, то на нас ніхто зараз не нападе, чи що? Менше з тим, будуємо склад. Тут у нас буде стояти склад. Чудово. Так, солюки в нас побудували вже млин. Ідіть допомагати будувати склад. Так, а король постоїть біля... Це не кінь, це віслюк. Судячи з його розмірів, що на ньому навішана купа всього. Тепер залишилось почати видобуток ресурсів золота, заліза, вугілля. Без чого ми не зможемо зробити зброю і так далі. Добре. Будуємо нашу першу шахту. Так, хлопці, йдемо будувати шахту. Якщо хтось впаде в шахту, то це ваші проблеми. Я буду таким жорстоким королем, потрібно їх муштрувати, тому що тут бачу роботи. Ого-го, скільки! А це у нас хто стоїть? Хто це якийсь офіцер чи що? От чому от король ходить біля нього, а він навіть шляпу не зніме, не знаю, не вколониться. Стратити тебе чи що? Я вже одного тут стратив такого, як ти. Так, іди їм допоможи будувати шахту. А то ці слимаки щось дуже довго пораються. Що ж, мій король, тепер ми можемо забезпечити себе ресурсами. Добре, будь ці марні і так далі. Давайте наберемо загін пікінерів. Пікінери, слухайте, от загін пікінерів мені подобається, тому що я пам'ятаю, як в других козаках загоном пікінерів можна було пройти усі козаки. Ну, окрім місій там, де пікінери просто не доставали, потрібні були лучники і так далі. Але пікінери це були універсальні просто юніти, які тотально могли знищити все на своєму шляху. Особливо пікінери серед кущів обдаря. Так, нам потрібно 36 пікінерів. Ну, почнемо ми з одного. Так, а ну йди сюди, я подивлюсь. Подивлюсь на тебе, перевірю, наскільки ти хороший пікінер. Так, бачу, в тебе є спис. Ну, не спис, а піка. Тому що піка від списа відрізняється тим, що вона дуже довга. Ну що ж, бачу все на місці, руки-ноги є, піка є, і пика є навіть. Будемо тебе клонувати зараз, чоловіче. Так, ну перевіримо, чи у нас немає селюків без роботи. Є, у нас є тут 6 селюків стоїть. Що ж, давайте, хлопці, не знаю, дуйте рубати. Дрова. А ви, напевно, куди ж вас послати? Ну, давайте збирайте зерно. Так, ну що ж, пікінер, клонуйся. Вже от у 17 столітті в Швеції вже була доволі поширена технологія клонування людей. Тому що в нас зараз один за одним пікінер буде виходити. От як вони там так швидко родяться. Це клонування, я вам скажу. Шведське таке прогресивне клонування пікінера. З
Що це за бочки стоять біля будинків без верху? Це, мабуть, смітники. Ось спочатку мені здалося, що ці бочки, вони наполовину залізли в землю. Але тепер, здається, розумію, що це якісь або смітники, або для щось складати, напевно. Бо вони стоять практично біля кожної виробничої будівлі. Що ж, давайте доробимо наших пікінерів, щоб їх була достатня кількість. Вони там просто плодяться як кролі. Як таргани, а не кролі. Тут кролі навіть так не плодяться. А може там всередині якась пікінерська матка, як в фільмі «Чужий». Не хочу туди заходити, це, напевно, дуже моторошно виглядає. І дивитися в то місце, звідки вилазять пікінер. Так, ну що ж, у нас є 36 пікінерів. Тепер нам потрібно ясно. Ну, як керувати воїнами, тут зрозуміло. Тут працює ця стара система старих стратегій Ctrl-1 і так далі. Можна призначати цифри різні кількості і конкретним загонам. Так, заберемо ми звідси солюків, візьмемо тільки пікінерів і нам потрібно ще кілька пікінерів. Так, їх немає. О, тепер у нас 36 пікінерів. Зберіть загінну формацію. І для цього нам потрібно вибрати офіцера. Офіцер і барабанщик повинні знаходитись близько до солдатів. Угу. Ну добре, йдемо до офіцера з барабанщиком. Зараз ми тут вишикуємо наших пікінерів. А оце, я розумію, стоїть офіцер з барабанщиком. Знаком оклику. Між ними якийсь купець. Так, король теж піде подивитися на це все. Непотребство. Може когось стратити зараз? Добре, нікого поки що не буду страчувати. Так. Офіцер і барабанщик. Зрозумів. Ну, думаю, я об'єднаю їх в один загін. Але без короля. Короля ми відокремимо. Візьмемо офіцера-барабанщика і нас аж наших 36 готових і свіжих пікінерів. Супер, тепер вони всі разом. Нам потрібно зараз зробити формацію. Як ж нам зробити формацію? Виходить, цей стрій потрійний, це не формація. Ага, нам треба вибрати офіцера. Так, офіцер. Це у нас барабанщик. От офіцер. Тепер можна зробити формацію. Вишикувати колону. Супер. Або в квадрат. Ще краще. Щоб збільшити гарнізон, ми повинні збудувати житло для нього королю, сказав нам якийсь дядько в окулярах. Ну що ж, давайте поставимо один будинок біля лісу, а один будинок біля нашого млина. Щоб хлопці, які пороються на пшеничних полях, мали де жити. Але оцей білий прапор все одно мене щось виводить з рівноваги.
Давайте, хлопці, добудовуйте будинок. Нам час робити якісь серйозні справи вже, ні? Супер. Добре. Ага, у купців немає національності, і вони позбавлені патріотичних почуттів. В цьому є логіка. Це мені нагадує сучасні корпорації, яким плювати на державу. Ну що ж, ми привели в це селище. Ми привели це селище в порядок. Це селище? Це селище, а не це селище. Ну, я розумію, тут просто купа тексту насправді, і такі помилки – це є нормально. Ну, це не є нормально для повного релізу гри, але оскільки я зараз граю в бету, то це може бути. Так, побудуємо порт. Але для чого я ще один ринок будую, я не знаю. Там, в принципі, є вже ринок, але хай буде. Буде ще один портовий ринок. Так, будуємо порт з цією сіткою. От море чи це річка. Мені здається, що ці хвильки, анімація біля берега, вона дуже швидка. І було б добре зробити повільною. Такою, як... От на самій воді в центрі крута анімація, а біля берегів вона якась дивна. На рахунок графіки, це 3D, але я не сказав би, що графіка дуже конкурентно спроможна з сучасними стратегіями, такими як StarCraft 2, наприклад. Але вона достатньо деталізована, якщо говорити про архітектуру, про будівлі, про юнітів. Воно в сукупності воно круто виглядає. Якщо дивитись десь з такого ракурсу, як я зараз, з такого масштабу. Але коли ми приближаємося, то ми бачимо ці дуже лополі дерева і. Насправді тут є купа погрішностей і так далі. От що мені до кінця не подобається, це сам ландшафт. Текстура на ньому хороша, але не вистачає якихось деталей. От, наприклад, біля будинків було б класно дати якісь маленькі камінчики хоча б де-не-де. Або ще якісь деталі. Розкинути якесь сміття. Так, будуємо порт, хлопці. Тому що навіть якщо згадати козаки другі і порівняти їх зараз третіми, я б не сказав, що дуже велика різниця. Саме в графіці, коли дивитись здалека. Вона відчувається, вона є, але... На мою думку, графіка в козаках 3, вона відстає років на 7. Давайте, хлопці, добудовуємо порт. Пора нам звідси плисти, ви тут. Цей білий прапор. Нервує нашого короля. Що ви там ховите з мішками? Давайте будуйте порт. Раби. О, я буду назвати селюків рабами. Так, бо вони, в принципі... Роблять все, що я наказую зараз, це рабство. Я не певний, що в них глибокі патріотичні почуття. Мабуть, після побаченої страти вони зрозуміли, що краще все будувати швиденько і ефективно. На ринку ми можемо обмінювати ресурси. Наприклад, нам, якщо не вистачає золота, ми можемо поміняти щось на золото або навпаки. Це означає, що в грі
дуже добре розвинена економічна складова. Тут, окрім того, що ми будуємо, ми ще думаємо, як будувати і як витрачати ресурси. Нам не обов'язково збирати усі ресурси підряд, якщо у нас дуже багато лісу або камня якогось. Ми можемо просто збирати камінь, відкласти, наприклад, видобуття золота і обміняти потім камінь на золото або щось самодуже. Так, можна покращити шахту. Запустити в неї вагончики. Можемо збільшити видобуток їжі інтенсивним шляхом. Угу. Ну добре, давайте збільшимо. Інтенсивним шляхом. Видобуток їжі. Цікаво, чи тут є якісь ферми. Чи тут можна розвивати худобу, а не тільки їсти пшеницю. Ну добре, можна піти в казарми і покращити фехтування наших пікінерів, які будуть фехтувати піками. Нічого, хлопці, скоро ми сядемо на корабель, я впевнений. О, нещастя, на кузні спалахнула пожежа. Доки все не згоріло дощенту, давайте тушіть. Так, раби, а ну давайте тушити пожежу. Беріть свої дрова і несіть сюди. Правильно, от пожежу треба долати молотками. Стукайте молотками об долоні, об кулаки. Клас, от. Я думаю, що вони таким чином роблять віяння повітря якесь. Від тих махів молотом об кулак, і вогонь вщухає. Я ж не можу по-іншому пояснити, що вони там роблять тими молотками і кулаками, стукаючи молотом в кулак. Ну, менше з тим. Пожежа в нас зникла. Тепер повертайтесь до роботи. Казарма, давайте покращимо ще фехтування для наших пікінерів. О, побудувати паром потрібно. Ну що ж, паром ми поставимо в чергу, або краще. Краще ми не будемо будувати останній рибальський човен. Можна його правою кнопкою відмінити і будувати одразу паром. О, паром буде дуже великий, я бачу. Можна півміста в нього засунути. Це добре. Давайте, хлопці, зразу підемо до води. Щоб ми були готові до нашого парому. Паром спущений на воду, мій королю. Тепер я можу перевезти на ньому своїх рабів і своїх пікінерів. Клас. Я, мабуть, трошки прискорю цей процес перевезення з берега на берег, тому що просто повирізаю цей момент, тому що це займе не більше ніж 7 хвилин. Отже, ми вже на березі, і зараз ми будемо шукати місце для того, щоб побудувати нову ратушу. І спочатку я забезпечу охорону своєму генералісімусу, королю, тобто собі. Так, мабуть, ми поставимо каре. Де наш офіцер? Давай. Вставайте всі в каре. А короля ми поставимо всередину. Наш головнокомандуючий.
Так, раби будуть окремо. Не гоже рабам ти біля його величності. Оце мені подобається. Цілковита тотальна захищеність. Живим щитом. Що ще потрібно? Королю 17 століття. Як що? Золото? Щоб платити своїм рабам. І тримати їх в узді. От я розумію, що ратушу потрібно будувати десь в центрі цієї голої галявини, але я щось не хочу. Я побудую ратушу на березі. На березі. Я розумію, що можуть побувати якісь кораблі і почати в неї стріляти з гармат, але оскільки я король, і мені в ній тусити, то я хочу бути на березі. Так що давайте, хлопці, будуйте. І бажано чим скоріше, тому що мій меч давно нікого ж не страчував на цьому березі. Ми не можемо будувати, наприклад, казарми, доки не збудуємо кузню, ну і так далі. Тут є взаємозалежність різних будівель від інших будівель. Ну це логічно для стратегії такого класу. Що ж, побудуємо кузню. Біля неї ми поставимо наш склад, оскільки тут у нас каміння, шахта золота, шахта з камінням. Ну і так само деревину будуть носити. Цілком логічно, що там буде стояти десь склад. Так, кузня готова. Тепер ці хлопці побудують нам казарму. Ну, казарму поставимо подалі, тому що не гоже його величності чути галас і сморід своїх воїнів. Шахти. Золото це добре. Ну і млин. А от млин ми поставимо. Мені цікаво, можна поставити млин в лисому полі. В полі без трави. Отут сюди трава, а тут нема трави. От якщо я поставлю тут млин. Невже виросте пшениця? Хоча земля родюча, так що ж пшениця повинна вирости. Мій король, тривога, з'явилися якісь люди. Це явно не наші, і наміри у них якісь погані. Що ж до зброї? Так, королям давайте, хлопці, я піду, у мене там справа, йдіть, розберіться. Я, як справжній король, сховаюсь за казарми. Ось. Давайте, хлопці, вишукуємося в шеренгу. І натовчем їм пику нашими піками. Це дуже жахливо виглядає. Ну, такі анімації були і в других козаках, дещо схожі. Звичайно, що там графіка не така була деталізованіша, але... Так, потрібно розставити патрулі. Що ти кажеш, патрулі розставити? Не буду я ставити патрулі. Так, ми одразу зробимо апгрейди в шахтах. Є спосіб швидко створити армію, мій королю. Найняти найманців. Вони, звичайно, поступаються в бою. Чому найманці поступаються в бою? Тому що тут це пояснюється тим, що вони не патріоти. Але насправді, історично, найманці були дуже сильними воїнами завжди. Тому що найманцем ставали професіонали.
І нелогічно говорити в діалогах, що найманці поступаються звичайним воїном. Тому що це не так. Можна згадати навіть скандинавських наших побратимів, які захоплювали Нортумбію, і половина з них були найманцями, тому що вони йшли за золото, за тим, щоб грабувати і так далі. Тому це невірне судження, що найманці вони погані воїни, навпаки, найманці дуже круті воїни. Мені потрібно зробити лучників та спалити ворожу казарму. Цікаво, чи можна забудувати все оцим от парканом. Я хочу зробити паркан. Паркан тут високий, десь метра 2,5. Може навіть цілих 3. Повинно хватити. А пікінерів ми пошлемо через ліс та гори добити цих непрошених гостей. Так, я розумію, що нам все-таки, окрім кінноти найманої, потрібно зробити ще лучників. Пізніше. Ну, це просто потрібно по туторіалу, так, я не прихильник лучників, я прихильник рукопашних бійок. Або хоча б з піками. Ну, давайте, на то ще він пик. Цим ворожим пікінерам, фіолетовим пікінерам, бити фіолетових пікінерів. Тріс отримав. Нанизаємо їх зараз на шомпори. Швидко хлопці впорались. І от чому пікінери не можуть спалити ворожу казарму? У них що, сірників немає? Що? Я не розумію цього. Я не розумію цієї логіки. Чому от спалити повинні тільки лучники? Можливо, це частина навчання, але просто якщо в самій грі пізніше тільки лучники будуть спалювати ворожі казарми і будівлі, ну це, на мою думку, це тупо. Тому що в трушних олдскульних стратегіях будь-які юніти могли знищити споруду. Це не залежало від... Просто там була різна тривалість по часу і різне нанесення пошкоджень і так далі. Так, що у нас тут лишився? Ще щит. Добре, не будемо поки що прокачувати, ми наймемо лучників. Наймемо лучників, тому що в козаках 3, тільки в лучників є сірники. Бляха, немає сірників ні в кінноти, ні в пікінерів, ні в короля. Сірники є тільки в лучників. Так що, хлопці з сірниками, для вас є робота. Так, тим часом... Давайте, лучники вас чекають. Галери. Паром. Це був чорний гум. От ще одне. Мені цікаво, чому цей паром не перебирає веслами. От як він пливе? От зараз мої лучники зійдуть на паром. І він почне пливти. Ну... Трап піднявся, це чудово, але чому весла не рухаються? Як він пливе? Там що, паровий двигун в 17 столітті в них стояв? Мені здається, ця анімація, вона була б тут дуже незайвою, щоб ці весла хоч якось рухались. Зараз виглядає, що це просто модель парома, і вона рухається по моделі води. Тобто не круто.
Ось чого не вистачає, чесно скажу, не вистачає якоїсь дрібненької живності. Ну, наприклад, щоб тудись, не знаю, чи олень там пробіг, маленький якийсь, або там пташечка пролетіла. Світ виглядає круто, мені подобається загальний стиль графіки, але він, на мою думку, можливо, це тільки в туторіалі, я не знаю, тому що я не грав ще нічого, крім туторіалу. Можливо, пізніше там щось з'являється, але от тут не вистачає якоїсь такої ізюминки, щоб ландшафт, сама от природа, вона живіше виглядала і приємніше було просто по ній ходити. Тому що зараз гра мною сприймається просто як моделі воїнів ходять по текстурі з травою і деревами. Хочеться відчути якесь занурення в цю природу 17 століття. Там кабанчика якогось бачити, який вибіг з одного лісочка і забіг в інший. Це було б круто. Це було б круто, і це дуже просто зробити. Так, хлопці, давайте прочешемо ліс. Можливо, тут ще є якісь партизани, пікінери. А тим часом наші вогнепальні лучники йдуть спалювати казарми ворожі. Чудово. Адже в них є сірники. Давайте, хлопці, сірниками. Чого ви стали тут? Давайте їдь, досліджуйте територію. То пострачую всіх до біса. А ось і лучники прийшли спалювати казарму. Ну давайте. Мені от цікаво, як воно зробити спалювати. Напевно, стрілами з вогнем. Та стріли з вогнем. Слухайте, це не лучники, це якісь фаєрмаги просто. Вони ще в такій чалмі, бо це турецькі, походу, воїни. Але дуже, дуже смішно виглядає. Справді було б круто, якби інші також могли спалити. Підійти і просто підпалити, або довбати піками і роздовбати будинок. От дивіться, зараз ця споруда, вона не виглядає спаленою. Вона виглядає, ніби з неї зняли стріх, там, позабирали кілька дошок. Ця казарма навіть не обгоріла. Земля навіть не обгоріла навколо неї. Чесно, я не в захваті від таких рішень. Мені здається, що геймдизайнер і левел-дизайнер тут трошки заощадили там, де не варто заощаджувати. Так, наші коники. Ми для коней будуємо академію, і зараз у нас будуть освічені коники. А тим часом пікінери прочешуть ліс. Та от природа дійсно виглядає дуже мертвою. Побудуємо тут ратушу. Ми побудуємо своє місто і відокремимося від цього короля тирана. У нас є маленька армія, є офіцер, барабанщик і є своя ратуша. Ну а тут в короля залишиться наймана кінота та наймані лучники. І король, ви багато чому навчилися, тепер ви знаєте, як дістаються ресурси. Ну і так далі. Що ж, місія пройдена. Дякую всім, хто дивився. В грі ще є редактор рівнів, але цей редактор, він здається, також в бета-версії, тут нічого неможливо робити. Нагадую, що це були Козаки 3, бета-версія. З вами був GameCraft. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.